Слава Ісусу Христу! Дорогі молільники, раді вас вітати в прямому ефірі нашої зустріч зі святим. Ми і надалі продовжуємо наше спільне молитовне набоженство за душі в чистилищі. І з ласки Божої маємо сьогодні вже четвертий день нашого спільного молитовного. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди їсти і все наповняєш, скарби, дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Поклін тобі, Ісусе Христе, від нас тут, по всіх церквах, по всій землі. Ти ж бо святим Христом спас весь світ. О Ісусе, в Пресвятій Тані Євхаристії, змилуйся над нами. О Маріє, рятівниця наша, молися за нас і за бідні душі в чистилищі. О Маріє, рятівниця наша, молися за нас і за бідні душі в чистилищі. О Маріє, рятівниця наша, молися і за бідні душі в чистилищі. Молимо тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі. Прийди тим, що страждають чистилищі, з поміччю своєю. Все благий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Молимо тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі. Прийди тим, що страждають чистилищі, з поміччю своєю. Все благий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. Все благий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. Все благий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. Все благий Господи, дай їм вічний упокій. Все благий Господи Ісусе, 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 дай їм вічний упокій. Молимо тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі. Прийди тим, що страждають чистилищі, з поміччю своєю. Все благий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. Все благий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. Все благий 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 Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. Молимо тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі. Прийди тим, що страждають чистилищі, з поміччю своєю. Все благий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. Дай їм вічний упокій. Все
Все благий, Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Все Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. Все благий, Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. Все благий, Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. Молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі. Прийди тим, що страждаючи стилищі з поміччю своєю. Все благий, Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Дай їм вічний упокій. Все благий, Господи Ісусе, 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 дай їм вічний упокій. Зі святими упокій, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Сотвори їм вічною пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічна я пам'ять. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у Марію, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця. Дякуємо вам, дорогі молільні, за спільну молитву за душі в чистилищі. До зустрічі вже завтра в прямому ефірі нашої програми «Зустріч зі святим». Будемо продовжувати нашу спільну молитву за померлих.